Вечір, шановні глядачі, команда програми «Столиця», хоч і не у традиційний для себе час, але запрошує вас до розмови. Протягом цього напівробочого, напіввихідного тижня ми будемо працювати для вас із 17.50 до 19 години. І, як завжди, запропонуємо вам цікаві та важливі теми до обговорення. Сьогодні перша тема звучатиме так. Підсумок 2015 року. Чому і як зламалася стратегія зовнішньої політики Росії і яку роль у цьому зіграла Україна? Готуйте свої запитання моєму гостеві, а в гостях у нас Анатолій Октисюк, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго вечора вам. Вітаю вас. Зі святами вас вітаємо усіма. Дякую вас теж. Глядачам нагадаємо, що ми працюємо у прямому ефірі, а отже чекатимемо і на ваші запитання. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся. Анатолію. Скажіть, будь ласка, чи можемо говорити про те, що всі стратегії Росії, як то створення Новоросії, розкол України, нав'язування нам руського міра, що вони вже, скажімо так, закінчилися крахом? Чи ще ні? Я би, знаєте, так не говорив, оскільки в будь-якому випадку це гібридна війна, і вона не має на своєму кінці, скажімо, певних таких чітких цілей і завдань, оскільки вони є доволі такими симптоматичними і досить часто змінюються і швидко пристосовуються до певних і внутрішніх, і зовнішніх чинників. Тому я би говорив про те, що ця гібридна війна, яку розв'язала Росія проти України, вона продовжується і вона буде, скажімо, тривати ще не один рік. І в своєму завершенні вона все ж таки має одну чітку ціль – це максимально залишити Україну в її межах, в орбіті впливу самої Російської Федерації, тим самим створити таку собі буферну зону і не допустити поширення впливу Америки та Європейського Союзу якомога ближче до своїх кордонів. Це така зовнішня… Але я запитувала там про конкретні, так? Про Новоросію. Вони ж самі визнали, що проект «Новоросія» вже закритий. Фактично, він не є закритим, оскільки в будь-якому випадку немає ресурсів для його поширення і поглиблення в сторону України. Тобто, цей проект він буде відкритим, і його фактично діти, це ДНР та ЛНР, самопроголошені республіки, вони будуть фактично існувати і надалі. І кінцева мета саме цих утворень – це створення федеративної України в посткримських кордонах. Тобто, фактично, Україна має перетворитися на широку федерацію і разом з тим визнати в міжнародному плані і на внутрішньому такому політичному рівні, що Крим – це є вже фактично суб'єкт Російської Федерації. Зараз повернемося і до федеративності, і до ресурсів, але є вже запитання від глядачів. Доброго вечора вам! Доброго здоров'я, мої дорогі молоді люди! Пане Анатолію, я Іщук Анатолій Іванович, мій тезко. Я хочу запитати вас, хто винен в війні Росії з Україною? Які люди? Чому ми так готувалися погано і здавали оружие, яке там зброю здавали, і флот, і так далі? Чи не винні наші президенти, і ми разом з ними, весь всі люди, які голосували, половина за, половина проти, і довиборилися? Дякую за питання. Почули вас. Дякуємо Анатолію Івановичу. Дивіться, реакція Росії на першопочатково на Євромайдан в Україні був доволі негативною, оскільки в Росії розглядали Євромайдан як чергова, з точки зору російського керівництва, це чергова кольорова революція, яка має на своїй меті нестабільність і майбутнє, якби, продовження цієї революції в самій Росії, тобто в Кремлі. Там були болотні протести і так далі.
Тому очевидно, що вони вже вирішили діяти силовим сценарієм і не чекали, поки, скажімо, Євромайдан завершиться так, як завершилася помаранчева революція. Вони вирішили скористатися хаосом і нестабільністю і ввели перші гібридні війська на територію. Так вони вирішили, чи вони готувалися довго до цього? Багато хто говорить про те, що ці стратегії готувалися, але я все ж таки схиляюся до точки зору, що це була така реактивна і така доволі спантеличена реакція на це все, оскільки навіть якщо подивитися на Крим, як це все відбувалося, перша причина, чому ця операція вийшла успішною, це дезорієнтованість і хаотичність дій внутрішньої української влади, тобто тодішньої перехідної влади. От тоді телеглядач запитував, чому хаотично здавали флот, здавали зброю і так далі. Кожен із тодішніх керівників боявся взяти на себе відповідальність. Я нагадаю, тоді був сформований перехідний уряд, виконувач обов'язків президента був Олександр Турчинов, міністр оборони був представник від «Свободи» Ігор Тенюх. Фактично, кожен із цих центрів впливу боявся брати на себе відповідальність. І західна реакція також вже тепер відомо і зі слів дипломатів, і з внутрішніх, якби, джерел, що реакція Заходу доволі була така миролюбива. І вони також певним чином впливали на українську владу і говорили, такий миролюбивий протест, тобто ви погоджуєтеся на все, що диктує Росія, і просто укріплюєте свою владу, оскільки тоді втік Янукович, і вся перехідна влада, бо вона була дуже хитка, і починати якусь таку відкриту боротьбу не було ресурсів. Тому я думаю, що тут збіг обставин, оскільки, знову ж таки, по-перше, ми говоримо про те, що внутрішня українська влада була доволі слабкою. По-друге, починалася фактично така зовнішня агресія зі сторони Росії. І третя причина, ми самі не були готові, і ніхто ніколи не вірив в те, що Росія нападе на Україну, що Росія застосує проти нас гради, танки, що фактично братня країна буде посилати проти України свої війська і, скажімо, інші загони, які будуть нести смерті, руйнування нашій країні. Тому тут про ці всі події, які склалися за минулі 2 роки, я би говорив, що це таке співпадіння внутрішніх і зовнішніх обставин. Ну і звичайно, що сама міжнародна система безпеки, вона також дала тріщину, оскільки до подій України передували війна в Афганістані, війна в Іраку, війна, конфлікт в Югославії, тобто всюди були такі регіональні конфлікти, в які були залучені глобальні держави. Ну і Росія, фактично отримавши доступ до нафтодоларів, до швидких коштів, почала масово переозброюватися і почала приміряти на собі таку роль, якби регіонального жандарма, спочатку в Грузії, потім вже в Україні. Я хочу повернутися от до нашої розмови про проект «Новоросія». Ви сказали, що немає ресурсів для його поширення. Я хочу, щоб ви розтлумачили, про які ресурси йде мова, тому що це ресурси російські, внутрішні, чи це російські ресурси, але на території України? От. І зовнішні, і внутрішні, так. В першу чергу, для того, щоб поширювати свій вплив, необхідна чітка ресурсна база і наявність прихильників на тій території. Тобто, якщо ми говоримо про те, що доволі успішною була і анексія Криму, і першопочаткова операція на Донбасі, то ми говоримо про те, що там була певна база протестно налаштованого електорату, який певною мірою себе усвідомлював і ототожнював із Радянським Союзом, а Росію він вбачав як право наступника Радянського Союзу. І все ж таки це була певна частина людей, які були доволі налаштовані, скажімо, пасіонарно і прагнули змінити ситуацію, оскільки давайте теж бути об'єктивними, що за останні 20 років Україна не зробила в Криму нічого абсолютно, і національна політика наша була фактично налаштована на або за, або проти, на антагонізмі. І ми побачили, що оця спіраль, яка постійно накручувалася на захід-схід, свій-чужий, російське-українське, воно нарешті знайшло таке благодійне поле і проросло.
чому обмежені російські ресурси після анексії Криму і початку активних бойових дій почалися санкції і стрімке падіння цін на нафту, і Росія фактично вона була позбавлена дуже таких чималих своїх надбань. Тобто те, що вона заробила за останні 10 років, весь капітал, і фінансовий, і соціальний, і військовий, він фактично, і міжнародний авторитет, він був фактично знищений тут в Україні, оскільки за 2 роки агресії, сивних дій в Україні, Росія фактично повернулася в 90-ті роки і стала фактично ізгоєм на світовій арені. І якщо ми говоримо за третій чинник, це, знову ж таки, рівень підтримки в самій Росії схвальних дій, він дійшов до свого максимуму. Тобто, коли підтримка в 94% дій Путіна була рік тому, ми тепер вже бачимо, що не завжди росіяни розуміють керівництво своє і певною мірою починається таке вже витверезіння. І санкції, падіння рубля, зубожіння населення, воно є конкретним результатом цих воєнних дій. Тобто, це може до чогось призвести? Очевидно, що в найближчій перспективі може, оскільки ми маємо говорити про те, що подальше падіння цін на нафту, воно може спричинити кризу цієї репресивної машини. Не буде коштів, не буде за що платити ресурси своїм силовикам, давати данину в регіони на Кавказ і спонсорувати такі квазідержавні формування в Абхазії, на Кавказі, в Придністров'ї, на сході України, відпаде відразу потреба гратися в таку світову державу. Тому мені здається, що в Росії, по оцінках економістів світових, таких є ще жировий запас на рік, як мінімум. Тобто в них є золотовалютні запаси, а далі фактично буде криза ще продовжуватися. Давайте ми послухаємо ще глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю всіх з Новим роком і бажаю здоров'я, щастя і злагоди. Дякую. І спокою. І перше за все, хочу подякувати цьому каналу за те, що єдиний канал майже, який залишився, мовити українською мовою. Хотілося б, хто відповідає у нас в Україні за мовлення української мови на усіх каналах? Зникла українська мова з центральних каналів телебачення. Хто, що для цього треба зробити? Дякую. Дякуємо вам і за привітання, і за запитання. Ну, дякуємо за запитання. Я фактично 2 регулятори. Це НТКУ, Національна телерадіокомпанія України, і є Міністерство культури. Це основний регулятор, який фактично мав би визначати і задавати сам тон політики. Але разом з тим варто розуміти, що наш телеглядач запитує, чому російська мова домінує в засобах масової інформації, та тому, що вони приватні. У нас фактично державних телеканалів залишилося дуже мало, і приватні телеканали, які є власністю олігархів або великих фінансово-промислових груп, вони орієнтовані на широкого споживача. Тому вони і застосовують і російську мову, і в своїх цілях фактично пропагують ті продукти, які доволі легко продаються, або за допомогою яких можна продавати і рекламу, і комерційні послуги. Тому ми бачимо, що і політики відвідують топ-канали, які дивляться велика кількість аудиторій. Тому не дивно, що саме в цьому сегменті і процвітає російська мова. Ну, але якщо я не помиляюся, сьогодні чи вчора міністр культури сказав, що FM-радіостанції, ну це FM, про радіостанції, так що які не даватимуть ефірний час під українську музику, в них забиратимуть ліцензії. Це, ну там, знову ж таки, з одного боку, якийсь наступ на свободу слова, хочете, з іншого боку, там хороша інформація для українських виконавців. Ну так, варто знову ж таки з розумом підходити до всього і розуміти, що будь-яка дія, вона може все ж таки призвести її до протидії. І коли ми бачили подібні такі заяви ще рік тому, відразу багато почалося таких спірних моментів, і багато хто почав говорити про те, що дійсно є наступ на свободу слова, тому для того, що перш ніж
приймати такі рішення, необхідно проводити консультації з зацікавленими сторонами. Тобто спілкуватися, питати експертів, проводити опитування і так далі. Тоді вже вивчати міжнародний досвід. Ще запитання маємо. Добрий вечір. Добрий вечір, доброго здоров'я, святами вас. Ну, по-перше, велике побажання. Я підтримую попередню дозвонювачку. І можу лише додати те, що ваш канал поки єдиний, де взагалі ж щось інтересне дивиться. От інтересне, розумієте? Інші канали, ну то просто жах. Як то кажуть, без коментарів. Дякуємо. А тепер трошки коментарів. Чи не вважає пан політолог, що розпалювання конфлікту в Сирії і намагання зараз розпалити конфлікт в Африці, в частності там в Нігерії, де нафтодобувні є компанії, намагання Росії зробити вже гібридну війну і проти Європи? Це перше питання. І друге питання. Воно і до гостя, і до пані Ірини. Я би дуже вас просив надавати більше матеріалів історичних. У вас вже проскакує в новинах справжнє названня так званої Росії – Московія. Це є справжнє названня. І от я можу ще навести такі приклади. Одну хвилинку, і до вас важко дозвонитися. Я вас дуже прошу. Я дуже коректно. От я вчився в школі, і в школі в 60-х роках, це 65-67 рік, я вже тоді знав, що такі подвиги, там, як панфіловців, як молода гвардія, як і багато інших, не буду зараз будоражити населення, але я вже тоді знав, що це фікція. І я це знав завдяки нашому вчителю, який це пояснював. Його підрозділ брав Рейхстаг. І його підрозділ, оце знання перемоги, він розказував, коли ми його прийшли вітати з перемогою, він її не хотів святкувати і сказав, що якби на день, на два, на три пізніше взяли в той Рейхстаг, нічого б не трапилося, дуже багато вояків вернулися б додому. Я можу назвати ім'я цього вчителя. Дай Бог, я не думаю, він, скоріше всього, вже покине. Це Дмитро Єфімович Шелест, рідний брат того Шелеста, якого репресувала ця московська влада вже тоді. Ну, добре, ми вас почули, дякуємо. Давайте я відреагую. Ну, по-перше, хочу сказати, що кожного вівторка о 22:30, якщо не помиляюся, у нас є програма «Київські історії», повністю присвячена історичним тематикам, так що, будь ласка, дивіться. Крім того, програма «У центрі уваги», це так само гостєвий майданчик, так само дуже часто ми запрошуємо експертів, істориків, піднімаємо важливі актуальні історичні теми. Але будемо намагатися робити це ще більше. Дякую вам за зауваження, за побажання і за всі привітання. І тоді давайте ви. Стосовно, знову ж таки, мов, так, і історичної правди. Проблема в тому, що кожного разу певні історичні події, вони ставали таким собі міфом. І тепер, знову ж таки, вже чимала частина істориків проводить паралелі і показує правдиву сторону того, якими ж насправді були події і стосовно молодої гвардії, і про панфіловців, і так далі. Але питання в тому, що за допомогою таких видуманих міфів створювалися держави, і це були фактично інструменти пропаганди. І наскільки дієвими ці інструменти пропаганди були, можна поглянути тепер на Росію. Тобто там і до нинішніх часів знімаються патріотичні фільми, і в такому дусі продовжується виховання молоді. Але щодо українських фактично подій, ми маємо розуміти, що трактування історії, воно також має бути підкріплене історичними фактами, документами або ж спогадами окремих персонажів чи історичних осіб. В будь-якому випадку, якщо переписування історії відбувається без відповідного фактажа, це просто переписування історії. І, скажімо, через одне покоління або, знову ж таки, зміниться влада, немає запобіжника, що ця історія, знову ж таки, буде переписана. Тому я думаю, що варто розуміти, дійсно, яким чином нам використовувати цю історію і як її доносити. А тут вже сам дозвонювач підняв іншу важливу проблему – це
навчання і побудова самих шкільних програм, оскільки в даний момент те, яким чином викладаються історичні факти і, в першу чергу, яка мотивація самих педагогів, це основна проблема, оскільки в нинішніх умовах, скажімо, коли там в педагогів заробітні плати по 1500 гривень, чи, скажімо, в лікарів, чи в інших працівників комунального господарства і так далі, ну це дійсно сміхотворно. Тоді немає ніякої мотивації, немає ніякої можливості саморозвиватися. Тому мені здається, що ця ключова проблема, коли буде віддача і коли буде, скажімо, ця взаємодія, вона теж великою мірою залежить і від фінансової мотивації. Оскільки в нас, на жаль, ми говоримо, що там політичний клас говорить, що необхідно там зарплати для державних чиновників піднімати, для депутатів і так далі. Але ніхто не говорить про те, яким чином у нас розвиваються одні з основних таких професій. Це і інтелігенція, вчителі, лікарі та інші категорії. Які... Там було ще перше запитання щодо Росії і Сирії, і конфлікту в Нігерії. Питання щодо конфлікту в Сирії, я думаю, тут також маємо розуміти, що конфлікт в Сирії розпочався ще років 5 тому. Тобто активна фаза розпочалася з 2011 року, і мало хто знав, що там певним чином залучена Російська Федерація. Хоча, по великому рахунку, в тіньовому секторі вони постачали режиму Асада і зброю і так далі. Мені здається, що тут також треба розмежовувати чорне і біле, оскільки у нас, на жаль, вже в самому такому українському середовищі і експертів, і політологів, і аналітиків є вже певна категорія осіб, які приплітають Росію до всіх видимих і невидимих проблем. Тому тут варто розуміти, що проблема в Сирії розпочалася ще без участі Росії, і Росія втрутилася в Сирію для того, щоб отримати козирну карту для врегулювання конфлікту на Донбасі і для забезпечення рівноправних і кращих для себе переговорних позицій. Стосовно конфліктів і в Нігерії, і там проблем між Саудівською Аравією та Іраном, тут також є свої структурні чинники. В Нігерії є теж військовий конфлікт, який вже триває понад 20 років, тобто там воюють між собою релігійні окремі групи, які вдаються до терористичних актів, і деякі з цих терористичних груп підтримує дійсно Російська Федерація. Але тут ніщо інше, як просто намагання зберегти свій вплив ще з часів Радянського Союзу. Тобто є свої впливи в Російської Федерації і в Афганістані. Тобто всюди, де є російська зброя, там починаються конфлікти. У нас ще запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Я хотів запитати вас. Скажіть, будь ласка, чому на світовому ринку вартість нафти зменшується, а вартість проїзду в деяких маршрутних таксі збільшується, то все ж таки, чим займається антимонопольний комітет України? Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Так, дійсно, цікаве запитання. Спілкуючись там із європейськими колегами, вони кажуть, за останній рік ми стали значно багатшими, оскільки левова частина наших видатків складала витрати на пальне, яким, скажімо, ми добиралися на роботу. Від вартості пального збільшується вартість продуктів харчування, тобто все залежить від рівня ціни на нафту. Але коли почалося зниження цін на пальне, у нас з'явилися вільні гроші, які ми почали вкладати в себе, в подорожі там і так далі. Чому в Україні це не працює? Працює дійсно тіньова складова монопольного ринку, коли є окремі монополії олігархів, які заробляють на цьому кошти. І незважаючи на те, що рівень ціни на нафту знижується, у нас в Україні є тіньові схеми, які продовжують працювати, у нас є рентні ставки, у нас є податки на акцизи, які
збільшується постійно, і за рахунок цього збільшення у нас росте ціна на паливо, незважаючи на те, що ціни знижуються. Це перший момент. Чому не працює антимонопольний комітет? Тому що антимонопольний комітет – це завжди був придаток правлячого класу, правлячої еліти. Тобто, якщо, скажімо, за часів Януковича антимонопольний комітет очолювали його люди, вони боролися з монополіями там, де потрібно. Тобто, були, де їм потрібно. Де їм потрібно, так. Тепер ми бачимо, що антимонопольний комітет очолюють люди президента, і вони мають свої інтереси. Очевидно, що тепер ми бачимо боротьбу з монополіями в аграрному секторі, боротьбу з монополіями також в нафтогазовому секторі і так далі. Хоча конкретних результатів, і яким чином це відображається на кінцевому споживачеві, ми не бачимо. І більше того, навіть після, скажімо, вже різдвяних свят, буде нове чергове подорожчання пального. Тобто, це, ну, я десь рахував, в середньому це бензин, ну, найвищої марки буде коштувати десь 24-25 гривень, тобто по великому рахунку із цим 30-відсотковим акцизом. Тому нам варто розуміти, що до тих пір, поки не буде зруйнована монополія і не буде забезпечений прозорий механізм регулювання, у нас будуть і надалі ціни зростати. Тобто тут дійсно сумно про це говорити, але так і є насправді. Повертаючись до федералізації, про яку ви говорили, от дивіться, за вашими словами, те, що я почитала в коментарях, використовуючи Мінські угоди, Путін і в цьому 2016 році намагатиметься перетворити Україну на федерацію. Водночас, за вашими ж словами, Мінські угоди залишаються для України єдиним інструментом врегулювання конфлікту на сході країни. Можете розтлумачити, то що нам робити? На даний момент, це ви, певно, прочитали мою статтю, яку я написав тиждень тому, проблема полягає в тому, що Мінські угоди, вони є поганими для нас, але кращих немає. Кращих немає. Просто питання в тому, яким чином зрушити цей процес і яким чином перезавантажити його. Його можна або перезавантажити, я бачу, просто три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це нічого не робити, просто чекати, поки інша сторона активізується. Тобто це те, що вибрала тепер українська влада. Тобто ми і виконуємо, і не виконуємо, і щось приймаємо, і не приймаємо. І на дипломатичному рівні ми їх звинувачуємо, вони нас звинувачуємо. Але по великому рахунку процес не рухається. Тобто немає жодного прогресу. Другий варіант розвитку подій – це ми приймаємо умови Російської Федерації, повністю імплементовуємо Мінські угоди, але разом з тим немає жодної гарантії, що вони нам передадуть під контроль кордон. Тобто в такому випадку ми проводимо вибори за українським законодавством, але до місцевих рад проходять ті хлопці, які з автоматами. Ми з цими хлопцями, які з автоматами, домовляємося про статус окремих районів Донецької та Луганської області. Ми з ними погоджуємо, яким чином обирати суддів. Ми з ними погоджуємо, як обирати прокурорів. Ці всі бандформування перетворюються на народну міліцію чи поліцію, як вже там назвуть. І в них є окремий свій орган, тобто там місцеві ради, які будуть визначати а гуманітарну політику, б фактично все, що пов'язано з культурою і мовою, вони будуть визначати господарську діяльність свої. Тобто ми їм будемо давати гроші, вони вже будуть визначати, там, кому їх платити, які як їх субсидії, ділити. І як їх ділити. І питання в тому, що вони також мають своїх представників в Верховній Раді. І разом з тим, якщо цей план Мореля, який підготовлений французькими дипломатами спільно з росіянами, буде реалізований, то вони ще будуть мати вплив блокувати будь-які зовнішні рішення. Тобто, якщо, скажімо, Україна хоче там подати заявку на вступ до Європейського Союзу чи НАТО, вони можуть це блокувати і продовжувати термін, тобто, тим самим підвішуючи це питання. Ну, добре, але ключове у вас прозвучало, що немає гарантій, що віддадуть нам під контроль
контроль наш кордон. Тому що теоретично, я не знаю, чи застосовується таке на практиці, але теоретично ми би могли погодитись на ці умови, відновити контроль над кордоном, а через рік Верховна Рада у нас скасовує результати місцевих виборів. По кривому розлогу скасували, що їм заважатиме там скасувати ці результати за по Донецьку, Луганську чи ще якомусь місту. І провести повторні вибори вже такі, як нам потрібні. Але коли вже кордон буде під замком? Це такий варіант. Про це говорять американці насправді. В таких приватних бесідах з американськими дипломатами можна чути, читається між їхніх таких думок таке, що вам необхідно зараз піти на максимальні поступки, дати це все на відкуп терористам-сепаратистам, а потім, коли вже ви укріпите свою владу на цих регіонах, потихеньку закручувати гайки. Бачите, я мислю як американські фахівці. Так, така думка існує, але разом з тим проблема в чому? В тому, як суспільство сприйме цей крок і яким чином поведуть себе радикальні і націоналістичні партії. Оскільки у нас, по великому рахунку, є шанс прийняти ці умови. Разом з тим, ми фактично підписуємося під федерацію. Тобто, нехай це буде широка децентралізація, але по факту це буде федералізація. Плюс нас далі будуть обтяжуючі умови щодо погашення соціальних виплат, відбудови і тому подібне. Тобто, якщо на даний момент Україна повністю візьме на себе всі зобов'язання по зруйнованому Донбасу, у нас буде фактично 15 років стагнації економічна. Ми не будемо мати можливості вкладати кошти в освіту, вкладати кошти в оборону, в армію. Тим більше, що взяти під контроль кордон, у нас тоді, в 2014 році, фактично кордон був більш-менш контрольований, але російські гради і танки зробили те, що ми отримали. Тим більше, я не думаю, що навіть якщо ми виконуємо ці всі умови, те населення Донбасу буде позитивно сприймати представників Києва. Згодна. Дуже мало у нас часу, буквально 4 хвилиночки, і запитання давайте послухаємо. Добрий вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. У мене два питання. Перший, скажіть, що у нас в країні нету дипломатів, чому все-таки це не перший раз задається питання, чому саме Кучма возглавляв Мінське соглашення, учитывая, що еще не до конца расследования убийства Гангадзе, наверное, это кому-то невыгодно. Там путь ведет к Литвину и Кучмину, как это было когда-то. И второе, может быть, война на Донбассе, которую называют почему-то постоянно АТО, она выгодна нашему руководству государства, и она будет идти бесконечно, и на этом они будут зарабатывать. Это уже не бензин, это гораздо круче деньги. Спасибо. Дякуем вам. Стосовно переговорників Кучма, на даний момент, тоді в 2014 році, не було інших переговорників, які би могли мати певний авторитет із російською стороною. І тим більше, маючи інформацію, що росіяни або Медведчука хотіли головним переговорщиком бачити, або Кучму. Тобто ми тоді змушені були йти на поступки. І проблема полягає в чому? В тому, що цей міжконтактний рівень груп, він позбавлений дуже найвищого рівня керівництва. Тобто там є всі, кому, скажімо, перебувають на пенсії, але разом з тим вони не мають можливості приймати самостійне рішення. Тобто це йде вже човникова дипломатія. Там дипломат від України і Росії переговорили, пішли в Кремль, пішли в Київ, погодили, прийшли знову. Тобто це безкінечний процес. І він буде тривати дуже довго. Врешті кажучи, я не вірю в те, що Мінський процес буде закінчений у 2016 році, і це буде розтягнуто ще не на один рік. Чому? Тому що у нас немає можливості виконати ці Мінські домовленості, і як один із можливих варіантів перевантажити це є початок нових бойових дій, які, скоріше за все, будуть відновлені у 2016 році. Стосовно, там, дозвонювач запитує про вбивство Гонгадзе, у нас навіть вбивство Небесної Сотні не розкрито. Тому тут, ви знаєте, такі чорні плями будуть, скажімо, вже використовуватися далі і далі. І питання справедливості не буде встановлене, це точно. І стосовно, там, останнє запитання. Війна вигідна владі. Війна вигідна владі. Ви знаєте, деякою мірою я би говорив про те, що
війна, вона дає можливість певною мірою відволікти від більш важливих поточних проблем, від питань реформ і так далі. Але те, наскільки війна гальмує наш розвиток і державний, і індивідуальний, це важливо, оскільки ми в даному випадку не можемо зайнятися більш важливими справами. Тому я думаю, що війна по великому рахунку вигідна і Росії, оскільки за допомогою війни вона не дає можливості нам стати успішною країною. Дуже коротко, не хочеться на песимізмі закінчувати нашу розмову. Ви не вірите в те, що Мінські угоди там будуть виконані. А чи вірите ви, що цього року Україні нададуть безвізовий режим? Так, так. Є політичне рішення, і спілкуючись із іноземними дипломатами, всі вони одностайно заявляють, що в Брюсселі прийнято політичне рішення надати безвізовий режим, і, скоріше за це буде в кінці серпня 2016 року. Дякую вам. Але тут є питання мінських домовленостей. Дякую. На жаль, вже не встигаємо з вами це обговорити. Анатолій Октисюк, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, був гостем нашої студії. За кілька хвилин ми продовжимо. Будемо говорити про те, як пережити ці морози сильні. Долучайтеся, будь ласка.